Вас вітає супермаркет «Насіння». Перед вами упаковка від компанії «Сингента», а саме помідор «Теракота». І на даній упаковці вказана назва компанії, назва гібриду, фотографія гібриду, кількість насінин в даній упаковці, номер партії та лоту. На звороті ви можете побачити назву гібриду та культури, кількість насінин, дату пакування, партію, лот, а також, що не є маловажлива інформація, це маса тисячі насінин. Трішки нижче вказано, що компанія Сингента попереджає, що насіння протруєно терамом, та також є рекомендації щодо використання. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.